давайте трохи поговоримо про безпеку взимку на льоду і особливо на ковзанах. Перше, що я хочу сказати, ви провалитесь. Як би там ні було, який би надійний лід був, як би в ньому ви не були впевнені, завжди майте на увазі, рано чи пізно ви провалитесь. І до цього треба бути готовим. Я вам щиро бажаю ніколи не провалюватися, завжди залишатися на поверхні, на льоду і цього навіть не знати. Але ви маєте в голові тримати це. Відповідно, ви маєте в голові тримати ваш алгоритм порятунку. По-перше, ви маєте бути спокійні. Звісно, що ніхто не знає, в який саме момент він опиниться в холодній воді. Але ви маєте зберігати спокій. Якщо ви вже провалилися, якщо ви відчуваєте цей холод, організм відповідає на це як на шок, шокова ситуація. Ви можете запанікувати, почати хаотично рухатись, і що найгірше може з вами статися, ви можете занирнути під лід. І потім вже важко буде знайти, де місце провалу, де винирнути з-під того льоду. Тому перше – це зберігати спокій. Для цього я рекомендую окунатися в холодну воду контрольовано. Тобто не обов'язково на свята Хрещення чи будь-які там інші. Просто взимку в місцях, де є прилаштоване для цього місце, окунайтеся в холодну воду. Хоч раз на рік, хоч раз бажано відповідно взимку, щоб ваш організм і ваша психіка знала, які це будуть відчуття. Вам буде значно потім легше. По-друге, ви провалилися під воду, вам треба якось вибиратися. Лід слизький, зачепитись нема за що. Для цього я вожу з собою ці штуки. Це кілки. Вони продаються в рибальських магазинах, вони не тонуть, вони яскраві, вони на шиї, завжди на шиї, коли я катаюся. Ними можна зачепитися за лід і витягнути себе, підтягнутися. Витягувати себе треба в бік, з якого ви провалилися. Там ви стояли, там нормальна крига, там можна, там життя, туди треба вибиратися. Вибираючись, вибирайтесь повзком. Якщо у вас цих штук нема, тягніться руками, штовхайтеся ногами, ключі, ніж, мультитул, все, що завгодно, все, чим можна ви. Але спочатку заспокоїтесь. Заспокоїлись, подивились по сторонах, визначили напрямок, з якого ви прийшли, і в той бік витягуємо себе. Витягнули і не встаємо. Ми після цього повземо далі. Лід там може бути вже, ну він тут вже провалився, тобто там він вже не такий стійкий. І потроху себе туди витягуємо. І повземо, повземо, повземо. Коли вже відчуваєте, що лід, ну, 100% надійний, хоча якщо берег не так далеко, то повзіть до самого берега. Виповзли. Для цього далі, що є? Сухе взуття, в якому ви, власне, прийшли. Бажано в гермопакеті. Гермомішок. В ньому якісь сухі речі, базові, шкарпетки, кофта, куртка, що завгодне, щоб ви хоч частково змогли перевдягти, щоб у вас ноги були в теплі, щоб ви могли дістатися додому. Ще бажано мати рятувальний жилет, який працює як поплавок. Ну, це вже за можливості. Я вважаю, що це гарна річ, як тільки мені потрапить нормальний якийсь, за нормальною ціною, я обов'язково собі придбаю. Ціна у цього 100 гривень. Обов'язково мати при собі. Ну от, власне, це основні речі. Ще палку добре мати, якою можна перевіряти лід, наскільки він міцний. Попереду вас. Власне, це основне. Бажаю гарного настрою. Майте наснагу. Гарного дня.